Загальнодержавний соціальний проєкт «Активні парки. Локації здорової України» об'єднує мешканців громади різного віку, популяризує активний спосіб життя. Він входить до загальнонаціональної програми президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Мета – популяризувати спорт та залучати до оздоровчої рухової активності усі категорії громадян. Заняття організовані та проведені координатором заходу Світланою Цьомою спільно з відділами молоді та спорту і культури Смілянської міської ради згуртовують городян та гостей міста різного віку. Вже близько 300 смілян долучилися до цієї ініціативи та стали міцнішими і здоровішими. Моє бачення – спортсменки, які 20 років тренують діток. Я тим і займаюся, що я оздоровлюю націю України, тому що до мене залучаються дітки, я даю їм цей поштовх, влюбляю в цей вид спорту, скажімо так, надихаю, організовую, створюю – це моє. Я просто знаю, що у нас Сміла, вона дуже спортивна. І мені ця тема дуже близька, я просто надихаюся. І коли перші дні я почала обходити всі стадіони, я просто така приходила щаслива від того, що у нас все функціонує. На стадіонах люди ходять, бігають, на тренажерах займаються. І похилого віку, і молодого віку, і діти граються. Дорослі тенісісти мого напрямку спорту, люди, яким за 70, 79 самому старшому, виявляєте, це просто такий поклик, знаєте, отого серця. І просто мені захотілося і це висвітлювати. Це дуже класно. І, знаєте, от на сьогодні мета цих активних парків в місті Сміла. Скоро починається вересень, шкільна пора. Уже я бачу у Фейсбуці, батьки питають, а куди віддати свою дитину і що у нас є в місті Сміла? От на сьогодні активні парки – це і є та точка, той майданчик, куди ви можете просто привезти дитинку і спробувати. Ми кожний тиждень висвітлюємо, намагаємось висвітлювати різні локації для того, щоб показати, що які напрямки роботи у нас є в місті Сміла. І, звісно, ми висвітлюємо напрямки роботи тренерів наших професіоналів. От на сьогодні, у нас за цей місяць, у нас було охвачено 34 локації. По всьому місту? Звісно, ми беремо такі майданчики. Більше у нас були стадіон «Юність», стадіон «Локомотив», стадіон «Авангард», будинок дитячо-юнацької творчості і парк. Зараз більше треба виходити на вулицю, щоб нас бачили і, звісно, завдяки вам, телебаченню, публікувати наші оці пости і відео, тому що воно того варто. Програма прагне залучити до активних видів дозвілля та спорту якомога більше українців. І з часом, коли в нашій країні настане мир, цей показник буде лише зростати. Шановні сміляни, я хочу звернутися до вас з проханням доєднатися до наших активних парків. Ми намагаємося робити ці локації більш привселюдними, щоб у вас, у дітей і у вас, дорослих, була змога спробувати себе на майданчиках. І ми присвятили цей тиждень легкій атлетиці. У нас будуть майданчики такі відбуватися. В середу і в четвер на стадіоні «Юність» легка атлетика, тренування з дітками різного віку. І ми так само організовуємо в суботу на стадіоні «Юність» о 10-й годинці. Батьки і діти разом тренуватися будуть. Хочемо зробити, це буде у вересні місяці, день відкритих дверей на стадіоні «Юність». Будуть створені спортивні локації, куди ви можете підійти, спробувати, розпитати, що і як. Запрошуємо всіх бажаючих. Батьків, мами, тати, беріть своїх дітей, бабусь, дідусів і приходьте, бо на сьогодні наша нація дуже молода, здорова, красива і сильна. Слава Україні! Тож долучайтеся до проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Графік тренувань буде оприлюднений на сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та TikTok «Активні парки Сміла», а також на сторінках міського голови у Фейсбуці та Телеграмі.